Друзі, ми будемо зараз підтримувати збірну України в матчі зі Швецією. Прийшли тут на спеціальна фан-зона є в Черкасах. Така, дивіться, який ми зараз красунчик. Любчик, покажи свою щоку. Клас. Трошки витерта. Подивимося на тебе. Зустрімчик з нами. Зустрімчик у нас в вишиванці. Головний вболівальник. Клас. Головний вболівальник. Так, себе треба показати. Так що вся Україна до перемоги. Там наша фан-зона. Так, зараз підемо, покажемо, що фан-зона. Друзі, така в нас фан-зона. Тут дивіться, там вже багатенько людей. Екран. Якийсь попередній футбол на свою. У мене якраз є цукерка, щоб свистіти. Так, тебе є цукерка-свисток. Ось така. Покажи. Ось, друзі, наше місце, фонтанчики, дві такі ночні, класні. А отам наш екран. Футболом. До матчу вже дуже мало залишилось часу. Друзі, ми вже тут прям близько-близько. Не знаю, скільки тут більше тисячі людей, які прийшли покайфувати від нашої збірни, тому що сьогодні на полі нас 40 мільйонів! А сядьте, будь ласка! Друзі, це свято було б неможливо, якщо б до мене не доєдналися мої друзі, тому я хочу... Слава Україні! Так, читаємо з нетерпінням. Собачка, диви, яка. Пусти мене поміде. Повернись, Любчик, до мене. Любчик, покажись мамі. Клас. Скажи, що зараз їм буде. О, покажи, покажи, давай, як ти будеш подавати. Клас. Так. Ой, тут камера, до речі, класно показує. Супер. Ну що, давайте, починайте.